На сході 30 ворожих обстрілів за минулу добу. З потужних мінометів противник гатив поблизу Луганського і Троїцького. З БМП обстріляли позиції Збройних сил під Новгородським. Біля Талаківки окупанти застосували стрілецьку зброю. Біля шахти Бутівка і Водяного били з гранатометів, а під Павлополем, Гнутовим та Широкиним – з кулеметів. Під обстріл потрапили і оборонці Троїцького. Докладніше про події на сході в нашому сюжеті. Донецький напрямок, селище Зайцеве. У фронтових зведеннях цей населений пункт фігурує постійно. Бої та ворожі обстріли тут буденне явище. Це одна із найгарячіших точок на Донбасі. Працюють міномети, АГС, стрілецька зброя часто працює. Останнім часом працюють часто снайпера. Бійці стверджують, такий арсенал уночі застосували російські найманці, а днями бойовики щільно накрили Зайцеве ще й з великокаліберної артилерії. Я рахував час між приходами, скажімо так, і вони різнились від 10 секунд до 60. Що також можна зробити висновок, що вони стояли на різній дистанції і різних інтервалах між собою. Олексій розповідає, дивом залишився живий, тікав до укриття, як раптом розірвався ворожий снаряд зовсім поруч. От там в дверях буквально в метрах 5-7. Добре, що це був не осколочний снаряд, тобто мене відкинуло більше вибуховою хвилею. Енергію цього удару. Про щільність ворожого вогню свідчать вирви. На п'ятачку землі площею не більше 10 квадратів розірвалися 2 міни та 2 снаряди. Загалом же по селищу ворог здійснив близько 6 десятків залпів. Ворог розгніваний, тож палить з усіх стволів. Але армійці запевняють, що на цій війні головне не зброя, а бойовий дух і мотивація. Віталію 27. 4 лютого ворожий снайпер прострелив йому ногу. 2 місяці реабілітації і хлопець знову на передовій. Всі хлопці тут знаходяться, а я чому буду в частині сидіти? Катерина Сривкова, Ігор Левенок, Євген Пахольчук, Антон Чиженко. Новини телеканал Інтер.